Херсонську активістку Ірину Горобцову росіяни рік тримали за ґратами. В травні торік 37-річну жінку окупанти викрали з її помешкання і повезли невідомо куди. Пізніше родичам Ірини стало відомо, що її утримують в Сімферопольському СІЗО. До неї нікого не пускають, навіть адвоката. Рідні і друзі викраденої активістки рік намагаються звільнити Ірину, і марно. Скільки ще цивільних заручників в руках Кремля, як Україна повертає своїх, дивимось далі. Після початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни окупували Херсон, місцева жителька Ірина Горобцова разом із батьками ухвалила рішення залишатися у місті. Ірина зайнялася активною громадською діяльністю та почала волонтерити. Ірина демонструвала таку яскраву проукраїнську позицію, причому це абсолютно не приховувала в неї. Там на акаунтах в соцмережах викладала відповідні публікації, закликала до звільнення полонених з Азовсталі, закликала допомагати Збройним силам. А ще Ірина на своїх сторінках у соцмережах розповідала про мирні мітинги проти окупантів та відкрито називала росіян ворогами. Саме неприхована проукраїнська позиція Ірини найімовірніше і стала причиною візиту незваних гостей. 13 травня вранці окупанти увірвалися до помешкання активістки у Херсоні. Приїхали дві машини, один пікап і одна легковая. Вот, с вооруженными людьми, в военной форме, с автоматами, в балаклавах, масках. Вот, ну, российская, соответственно, символика. На телевизоре в большой комнате висел у нас украинский флаг. Вот, и офицер, который там был, он сразу начал, вот видите, так сказать. Ну, для него это было самое главное, так сказать, преступление, что у нас в квартире украинский флаг. Ну, солдат. Що не переживайте, вона вечором вернеться. Ввечері додому Ірина Горобцова не повернулася, і батьки кинулися шукати доньку. У військовій комендатурі Херсону батькам затриманої активістки її місце перебування не сказали. Тоді батько написав листа до російської ФСБ. От там говорила, що розвискувати дане лицо, указане лицо, так сказать, нет необходимости, вона знаходиться під стражей. Вот, в связи з тим, що препятствовало проведенню СВО, значить, буде содержатися під стражей до освобождення ЛНР, ДНР і України. Пізніше рідним Ірини через адвоката, який перебуває в тимчасово окупованому Криму, стало відомо, жінку отримують у Сімферопольському слідчому ізоляторі. Утім, ні адвоката, ні батьків до неї не пускають. Дівчина, яку відпустили з цього СІЗО, яка знаходилася з нею в однієї камері. От від неї був лист, тому що Іра через неї передала лист. Ну, опять же, она не лично передала, она через интернет мне переслала. Вот в этом листе мы точно знали, что она там есть. Состояние более-менее нормальное, никаких особых таких нет осложнений. От читають много книг, ні питок ніяких тих самих книг не приміняли. Щоб визволити Ірину, рідні та друзі жінки впродовж року зверталися до різних інстанцій в Україні, міжнародних організацій та навіть до організацій країни-терористки. Усе намарне. Рідні Ірини Горобцової намагаються домогтися, щоб активістку внесли до списків на обмін, адже в Ірини проблеми зі здоров'ям. За даними омбудсмена України Дмитра Лубінця, нині Росія отримує понад 20 тисяч українських цивільних заручників. 13 січня 23-го року в Анкарі на моїй зустрічі з Москалькова я передав список приблизно 2000 людей, цивільних людей. Список складався за критерієм віковим 65+, тобто це літні люди. Від російської сторони ми отримали один раз запевнення, одного разу, що вони цей список пропрацьовують, і на цьому все. Запитів буде набагато більше, коли ми будемо звільняти наші города, так, міста, як такі як Волноваха, Маріуполь. Там від цивільних буде дуже багато запитів, тому що ми знаємо, що багато пропало безвісті зниклих, багато загинувших. Тим часом у світі немає механізму для визволення цивільних за Женевськими конвенціями. Цивільних полонених мають просто повертати, а не обмінювати. Ми говоримо про те, що повинна бути створена міжнародна робоча група, і цілком можливо, що ця група може бути створена на базі ОБСЄ. І перед тим, як ми говоримо про звільнення, це, звичайно, там наш кінцевий етап, тобто те, чого ми хочемо добитися. Але до того, як я вже сказала, дуже важливо встановити списки цих цивільних заручників, отримати доступ до місць їх утримання. Медійна ініціатива «За права людини» визначила понад 100 місць утримання, і ми щодня визначаємо нові і нові. І третій спосіб – це залучення третіх країн до
перемоги, залучати авторитетних науковців, письменників, селебритіз, кого завгодно, кого могли би почути в Росії. Поверненням цивільних заручників нині опікується у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. За час роботи штабу вдалося повернути близько 150 цивільних осіб. Зокрема, під час останнього обміну разом із полоненими військовослужбовцями додому повернулися двоє цивільних. Марта Шиколаганка, Кудрявцева, «5 канал». Двох ворожих інформаторок викрили і затримали працівники Служби безпеки України на Донеччині. Обом уже повідомили про підозру. Одна з жінок працювала на вагнерівців, які зараз штурмують Бахмут. Зрадниця передавала бойовикам дані про вогневі позиції і маршрути переміщення українських військ біля міста. І інша затримана збирала розвіддані про пересування підрозділів сил оборони біля Слов'янська. За вказівкою агресора вона також злила координати місцевої поліклініки і школи. Схованку з колекцією старожитностей виявили в колишнього народного депутата Валерія Горбатова. Про чергову знахідку в екс-голови Ради міністрів Криму повідомила прес-служба ДБР. За даними слідчих, історичні артефакти, ймовірно, були викрадені з Музейного фонду України або знайдені під час незаконних розкопок. Працівники ДБР знайшли у колишнього народного депутата ще одну колекцію стародавніх українських артефактів. Зокрема, унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золоту візантійську ікону 11-12 століття, прикраси, шоломи, ікони, інші предмети, які мають історичну та культурну цінність. Знахідки, як і попередні, наразі передано на відповідальне зберігання до Національного музею історії України. Надалі планується призначення судової мистецтвознавчої та оціночної експертиз для встановлення культурної цінності об'єктів, їх вартості. Обидві колекції, за попередніми даними, коштують мільйони гривень. Чесна історія без ідеологічних домішок. Президент пропонує відзначати 8 травня – День пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні 1939-45 років. Відповідний законопроєкт Володимир Зеленський подав до Верховної Ради. І про це він заявив у своєму зверненні до Дня пам'яті і примирення. Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку, відзавтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність. Єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Жертв війни вшановують в українській столиці другий рік поспіль. В умовах повномасштабного вторгнення врочистості провели біля меморіалу вічної слави. До пам'ятного знаку люди принесли квіти. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. За даними Українського інституту національної пам'яті, лише в совєтську армію за роки Другої світової мобілізували 6 мільйонів українців. І загинув кожен другий. Крім того, сотні тисяч українців воювали в складі військових з'єднань інших країн. День пам'яті і примирення Україна офіційно відзначає від 2015 року. Символом є червона квітка маку, а гаслом «Ніколи знову». Сьогодні опять надо защищать страну от того, що на нас, грубо говоря, нападають в повному смислі цього слова. І прежде всего, конечно, на нашу землю. Такой земли, як у нас, нету. В мірі нігде. Сьогодні ми згадуємо тих, хто поклав своє життя для перемоги над нацистом в 20 столітті. Маємо пам'ятати свою історію, маємо робити з неї висновки для того, щоб і, як показує сьогоднішня історія, в 21 столітті боронити Україну від нацизму, від фашизму, від расизму.